У Вознесенівському районі ремонтують дороги. Наразі роботи розгорнулися на перехресті вулиць Лермонтова та Незалежної України. Майже цілодобово тут доволі напружений трафік. І ями, котрі з'явились на дорозі, створювали незручності водіям. Думали, або ямочна, або повністю, але потім побачили стан і зрозуміли, що потрібно повністю. Тут дуже інтенсивне рухання і водитель может отвлекаться на эти ямы, стыки, что может создать ситуацию. На ділянці працює бригада комунального підприємства «Елоаш». Загалом відновлять 26 метрів дороги на перехресті вулиць вздовж трамвайних колій. Роботи планують завершити вже сьогодні. Здесь снималось асфальтобетонное полотно сегодня ночью. Ночью оно было подготовлено, то есть мы сегодня только его выдули от пыли, нанесли битумную эмульсию и вложим асфальтобетон. Здесь есть машины, пескачи и каток для уплотнения асфальтобетонной смеси. Здесь будет уложено около 19 тонн асфальта, и это 160 квадратов.